впевнені рухи та завзятість, радість перемоги та розчарування від поразки. В Мукачеві відбувся турнір з боксу серед ліцеїстів Закарпатського обласного ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою. Захід проходить щорічно з 2015 року і присвячений він пам'яті випускника ліцею Олега Тюрікова, який загинув на сході України. Вже у нашому Закарпатському обласному ліцеї з посиленою військово-фізичною підготовкою отримують не тільки якісні знання, але і достатню фізичну підготовку, як майбутнім офіцерам Збройних сил України та іншим силовим структурам. Важливо підкреслити те, що хлопці навчаються мистецтву боксу на базі військового ліцею. Тут створені всі необхідні умови для тренувань. У нас ліцей з посиленою військово-фізичною підготовкою, у нас є цілий склад вчителів фізкультури, фізичної підготовки. Є зал, де висять руші, вони мають можливість займатися боксом. У ліцеї також ми займаємося, у нас є зал, нас відпускають, у нас є 2 години займання кожного дня. Судді змагань цьогоріч – Федір Морозов та Емеріх Бубряк – спеціалісти вищої категорії та майстри спорту. Суддівство здійснюється з олімпійською системою, і у нас є, як казати, волонтери, допомога, які майстри спорту, судді вищої категорії, які на даний час здійснюють професійне суддівство. Сьогодні у нас працює олімпійська система, це хай буде 12 пар, і кожна пара виходить до одного переможця. Варто додати, що команди ліцею-інтернату беруть участь у різних спортивних заходах на рівні міста, району та області. Тому вважаю, що ліцеїсти, які свій шлях обрали на захист вітчизни, вони зобов'язані бути не тільки розумними, але й фізично підготовленими. І у нас щорічно проводяться змагання не тільки з боксу, але й з самбо, рукопашного бою. Приймають участь команди ліцею-інтернату у різних видах спортивних заходах і міста, району, області. Всі учасники турніру, як переможці, так і переможені, були нагороджені грамотами, дипломами та заохочені в освітньому процесі.